Чому індійські пляжі вкрило піною? Що тепер мають робити китайці, аби увійти в інтернет? Та як виглядає різдвяний дух Америки? Про це та інше далі в нашому огляді. Щонайменше двоє людей загинули через повінь на південному сході Франції. Після сильних дощів у кількох районах підтопило вулиці і оселі. У місцеві служби з надзвичайних ситуацій надійшло майже 2000 викликів. Врятували 54 людини. Влада оголосила найвищий рівень небезпеки. Зливи почалися у Франції наприкінці листопада. Загалом загинуло 8 жителів. Масштабне ДТП сталося у Тунісі. На півночі країни біля міста Амдун туристичний автобус з'їхав із дороги і перекинувся. Водій не впорався з керуванням на різкому повороті. У салоні було 43 людини, 24 з них загинули. Влада країни визнає, популярне серед туристів місто не має надійної дорожньої інфраструктури. Жертвам аварії обіцяють надати матеріальну допомогу. У Канаді негода спричинила масштабну ДТП поблизу міста Кінгстон у провінції Онтаріо. На трасі зіткнулися до 40 автомобілів. Одна людина загинула, 20 потрапили до лікарні. Через снігопади, дощі та ожеледицю лише за минулу добу в агломерації Велике Торонто сталося 400 аварій. Пляжі індійського Ченая вкрили хмари густої білої піни. Вона утворилася через те, що підприємства злили хімікати у води Бенгальської затоки. За повідомленням ЗМІ, відходи можуть бути токсичними. Стан довкілля та антисанітарія – одні з найбільших проблем цього промислового мегаполіса. Фешенебельні готелі для туристів, які прагнуть відпочити на теплому узбережжі Індійського океану, тут розташовані поруч із бідними будинками, у яких проживає чверть місцевого населення. У Берліні пограбували музей історії Штазі – спецслужби Німецької Демократичної Республіки. Експозиція розташована у колишній будівлі Міністерства державної безпеки. За повідомленням поліції, у ніч проти 1 грудня крадії залізли у приміщення через вікно першого поверху. Розбили вітрини, викрали медалі та коштовності. Працівники музею помітили зникнення вранці і повідомили поліцію. Китай запровадили обов'язкове сканування облич для всіх користувачів смартфонів. Відтепер фото власника мобільного телефону звірятимуть зі сканом обличчя, аби переконатися, що користувачі перебувають в мережі під своїми справжніми іменами. За словами урядовців, це робиться, щоб захистити законні права та інтереси громадян у кіберпросторі. Китайці ж вбачають у цьому посилення урядового нагляду в інтернеті. Білий дім прикрасили до Різдва. Відеоролик оприлюднила адміністрація Трампа. Святковим декором опікувалася перша леді США Меланія. Вона й обрала темою «Дух Америки». Поруч із різдвяними іграшками можна побачити маленькі американські прапорці та стрічки. Цьогоріч, на відміну від минулого разу, усе витримано у традиційних кольорах – зеленому, червоному та золотому. Торік, нагадаю, Меланія потрапила під шквал критики, коли прикрасила Білий дім суцільними червоними ялинками.